Російське вторгнення створює нові виклики перед Україною. Коли агресія здійснюється не лише зброєю, проти нас ведеться гібридна агресія. І ми повинні адекватно реагувати і в політичній, і в інформаційній, і в енергетичній, і в дипломатичних галузях. Гібридна війна потребує відповідних реакцій. Необхідні організаційні зміни та відповідні поправки до законодавства стосовно застосування Збройних сил України та відповідні поправки до інших законопроєктів стосовно роботи силових відомств в умовах такої гібридної війни. Народний фронт підтримує ініціативу секретаря РНБО Олександра Турчинова про необхідність визначення на законному рівні комплексу силових і дипломатичних кроків, які мають забезпечити визволення окупованих територій.